Вітаю! Мене звати Вадим Мурований і на телеканалі «Вітер» нові правила. Сьогодні тема програми – корупційні скандали влади. Дурість чи безкарність? Отакі ми собі вирішили поставити досить риторичні, але дуже важливі питання собі, нашим глядачам. І сьогодні ми будемо розбиратися з цією темою з нашими експертами. Любов Лук'янцева, президентка обласної асоціації громадської ініціативи. Вітаю всіх! І Павло Лісніченко, журналіст-розслідувач. Всім привіт. У наших гостей великий досвід. Ну, у будь-якому випадку набагато більше, напевно, ніж у мене інформативна база. І хотілося б, щоб ми цю програму якось побудували на прикладах. І тим більше, от я розумію, що зараз приводом до того, щоб поговорити про це, є просто якийсь серйозний ряд скандалів, або, як ми любимо казати, зашкварів, які от прямо зараз відбулися, зараз, під час війни, коли начебто ми всі консолідувалися і всі такі свідомі, і абсолютно інші люди. А деякі люди в нашій країні не те, що не змінилися, не хочуть змінюватися, тримають десь під ковдрою цю схему, яка продовжує працювати. І це дуже, дуже нам всім не подобається. Щоб дізнатися думку кропивничан, ми, як завжди, провели опитування на всіх наших платформах, соцмережах і так далі. І от дивіться, що у нас вийшло. Корупційні скандали влади – це дурість, сказали 7% всього людей. А те, що це безкарність – 93% опитувань. Чи згодні ви з таким розподілом, Люба? Ну, насправді я згодна. Якщо ви знаєте, то я більше 15 років, понад 15 років працюю у правозахисті. І, власне, всі люди, які приходять до нас, кажуть, от проблема в тому, що є класне законодавство, є правила, але вони не працюють. Немає відворотності, є, скажімо так, проблема з невідворотністю покарання. От коли ти розумієш, що ти порушив правила, і ти отримаєш покарання, це буде працювати. Коли ти розумієш, що є правила, їх можна порушувати, і вони для одних є дійсними, для інших ні, то тоді, от, власне, от те, що люди сказали, 97%. Паша, 7% і 93%. Ну, загалом, я погоджуюсь. Я б трошки додав... Додав би таку невеличку ремарочку, що безкарність в нашій країні – це вже питання настільки неробочої системи і відсутності якоїсь моделі дійсно невідворотності покарання, скільки жити такою звичкою, що все можна порішати. Причому ця звичка йде насправді абсолютно від низів. І оце от наше постійне кивання на те, що десь там далеко, зверху, от вони це все придумали і це вони в цьому винні, це насправді не так. Ми всі дуже любимо боротись з корупцією на верхах, але коли доходить до якихось там банальних прикладів там побутової корупції в плані, не знаю, там в черзі в лікарню дати там полтинник, щоб швидше пройти, там, отримати довідку, не ходячи по лікарям, чогось всі забувають, що це теж корупція. Тому так, це безкарність, але крім того, це вже звичка, яка вже в нашому суспільстві вкорінилась, і її ще дуже-дуже довго треба буде викорінювати. Ми коли тут колективом обдумували і обговорювали всю цю штуку, і коли саме вигадали, що це, ну, треба відповідати на питання, чи дурість, чи безкарність, то для мене от дурістю, ну, з останніх оцих прикладів, страшенною дурістю були новорічні фоточки з Парижу прес-секретарки. Да? Ну, вся країна просто, наче у нас інших справ не було, обговорювали її наряди, те, що совісті немає в Парижі, ну, справа була не в тому, а потім виявилося, що начальник управління там, ну, і сказали, що завдяки ній, якраз з цих фоточкам, значить, от так от відбулося. Оце дурість, да? От скажіть мені, от якби не було соцмереж, ну, от якби не було соцмереж, ми зараз якби дали самі собі, вірніше нам науково-технічний прогрес дав такі інструменти, які дозволяють це робити. Можливо, ми не знали в таких масштабах корупції, тому що не було таких можливостей їм проявити якусь свою дурість і виявити себе, ну там в Фейсбуці, наприклад, чи ні?
Ні, ну, я не зовсім, звичайно, зрозуміла хід вашої думки, але тим не менше, я думаю, що соцмережі – це дуже круто. Це те, що це той інструмент, який дає от сьогодні і зараз практично щось таке сталося, да, якийсь там викид інформації серйозної, і вже за півгодини все суспільство це обговорює і вже думає, а як на це впливати. І вже там шалено може падати рейтинг, це може впливати на всі процеси всередині країни, які відбувають. Ну, а те, про що ви говорили, про фоточки з Парижу і таке інше, тут два моменти. Перший момент – це те, що є політичні такі технології, переведення стрілок називається, з одного якогось такого меншого зашквару на інший зашквар. Або з якоїсь такої теми, яка буде гарно виглядати в соцмережах і буде топовою або хайповою, а в той же час будуть робитися якісь там темні справи, про які суспільство просто або їх не бачитиме, або для них це буде нецікаво. Тобто ми звикли на тому, щоб це щось так, знаєте, зачіпало, те, що працює от в жовтій пресі. Оця жовтизна, вона є і в соцмережах, на жаль. І це дуже прикро. А другий момент тут по тих же фотографіях, то це такі банальні приклади сексизму. Тобто ми не маємо обговорювати, хто в чому одягнений, як виглядає, що він там робить. Ми маємо обговорювати, що робить зараз держава, органи державної влади, як використовують державний бюджет, наші з вами податки, на що вони йдуть, чи є корупція, чи немає корупції. Тобто оці моменти, питання компетентності і професійності. От, на жаль, до них увага в суспільстві чомусь не досить висока. Кажуть, та не виносьте сміття з дому, бо зараз війна, це роз'єднує суспільство, давайте працювати на єднання. А те, що в нас такі жахливі речі відбуваються і наслідки будуть жахливі, бо нам можуть не давати гроші, от банально не давати гроші, тому що є певні умови надання нам допомоги міжнародної. Не виконуємо ми ці умови, ми нічого не отримуємо, а в підсумку програємо війну, якщо не буде нам міжнародної допомоги. Це, ну, серйозно. Я конкретизую. Я сам трошки заблукав у формулюванні. От дивіться. У нас мільйони доказів, які одразу у нас на руках. Да? Патрульна поліція зняла, як народний депутат пропонував 150 тисяч, щоб піти в ліс. У нас є доказ. У нас тут є отакий документальний доказ. Суду нічого не потрібно. Якщо раніше це можна було дійсно заховати, то зараз. Скільки у нас відео про те, як п'яних дістають з машин суддів, прокурорів, народних депутатів, ну кого завгодно. Чому воно не працює? Чому це не є доказом? Чому, сформулюю, чому в нашій країні... Доказ не означає, що ти ще правий. Не соромно красти. Не соромно красти. Ну, тут є два важливі нюанси. Перше – це таке поняття, як правильність зібраної доказової бази. На даний момент, на жаль, зняти якесь фото, відео, яке було зібране неправильним чином в концепті якоїсь процедурності, тобто не витримана процедура отримання цього доказу, воно, по суті, не вважається прийнятним так, для нашої судової системи. Це з одного боку. З іншого боку, у нас, на жаль, абсолютно не працює інструмент такої довготривалої репутаційної відповідальності. У нас суспільство дуже легко заводиться на якусь тему, тобто воно дуже легко там може, вибачте за сленговість, обісрати кого завгодно, за що завгодно, але це забувається буквально за пару тижнів після наступного якогось гучного скандалу. І проблема тут якраз в тому, що наші люди, коли відбувається якась наступна подія, ну, банально не беруться взяти ручками отак от загуглити і подивитися, чи не було таких от уже точно таких самих скандалів або якихось інших з цією ж людиною, тільки там півроку тому, рік тому, два роки тому. І в цьому плані якраз соцмережі – це дуже круто, що вони от це все ілюструють, і це все можна перевірити, побачити, відслідкувати. Головне просто, аби оці можливості, які нам дали соцмережі і, вибачте,
Камери на телефонах. Так, так. Та якась банальна дурість окремих там персонажів, ну, цим потрібно скористовуватись правильно. Тобто це потрібно не лише підсвічувати в момент отримання цієї інформації, а й доводити справу до якогось логічного завершення. Стосовно того, що чому раніше цього не було, насправді воно було дійсно завжди. Просто соціальні мережі дали це можливість робити це одномоментно. Тобто побачили, повідомили, розкрили на весь світ, всі почали кричати. Згадайте скандал з там, на даний момент дуже хорошим другом України, і в принципі людиною, яка чи не першою почала там офіційно на офіційному рівні допомагати Україні, про Бориса Джонсона. Вечірка? Так, і його скандал з ковідною вечіркою, і в принципі однією з причин, що яка через багато-багато-багато додаткових там факторів спричинила в тому числі його відставку. Це там один із факторів був. Я перепрошую. Так. Його відставка – це вже, скоріше, репутаційна річ, але так, до цього так. Було два чи три міністри було звільнено. Звісно, тобто він просто був, скажімо так. І ото вже процедурна ж річ була. Тобто тут ситуація яка? Борис Джонсон – це людина, скажімо так, найвищого рангу, до якої для того, щоб там дотягнути до цієї відставки, мало бути пройти якась певна процедурність. Але цей факт британці не забули. І його постійно підтягували. Звільняли його там, його міністрів, його замів. Ну, тобто, процедурно це все питання завжди було. Тобто, всі пам'ятали, що Борис Джонсон, він класний, він просто супер, він там зробив багато-багато чого, але... Бекграунд і навіть не його, так, а цілої команди. Так. Тому оце от має працювати в нашій країні, але не працює. І тому такі вони зашквари, вони повторюються. На прикладі цього різниця систем західної європейської і системи пострадянської. Коли тут певний тоталітаризм, авторитаризм, не знаю, там вождизм, як це можна назвати, є абсолютно нормальним, прийнятним. Все, що там відбувається, якісь дрібні чи і не зовсім дрібні скандали або розкрадання наших з вами грошей, це якось на це реагується, досить лояльно сприймається. А в західній, в європейській демократії це нонсенс. Якщо от відбулися певні такі моменти, які можуть просто, ну, якийсь, скажімо, тінь покласти на якусь там політичну діяльність, репутацію, іде вся команда. Іде прем'єр, іде команда. Призначається новий прем'єр, нова команда. І це в будь-якій країні світу саме демократичній. Нам щодо цього дуже далеко. Тому що ми пробачаємо, забуваємо, не звертаємо уваги на такі страшні кричущі речі, на які просто не можна мовчати. І це, чесно, наводить на дуже такі сумні думки. Чи зміниться це взагалі колись в нашій державі? На жаль, тому що зараз вже це дуже серйозно. Коли люди віддають своє життя за те, щоб Україна була, за те, щоб ці правила працювали, за європейськість, за європейський вимір, а ми якось там ще до сих пір думаємо, чи справді там по такій ціні яйця були? Чи то може за кілограм, чи то може за одне яйце, чи то щось може взагалі хтось щось вигадав, чи хтось там під когось щось там риє? От дивіться, з цього ж абсолютно приводу. Міністерство оборони під час війни. Ну, здавалось би, ну ти ж розумієш, що от сюди така увага всіх прикована. Чому? От яким чином? От що, давайте просто спробуємо зрозуміти. Що в голові у людини, яка вирішила, що схема має працювати у будь-який час? Безкарність. Чи? Жадібність. Безкарність. Мотивація йти у владу для того, що влада як інструмент заробити статки і все. Ви пам'ятаєте, от з 12-го року в Україні почала працювати дуже крута ініціатива «Руху чесно», коли ми робили профайли на кожного кандидата до Верховної Ради і кандидатку. Ми там дивилися по 5 критеріях. От один із критеріїв був причетність чи непричетність до корупції. Там порушення прав людини, політичні тушки і таке інше. І коли ми ці профайли робили, ми дивилися декларування, декларації, да?
бо вони мають кандидати подавати декларації і мали ще на той час. Ми дивилися їхні статки, ми дивилися їхню політичну-неполітичну заангажованість і потім робили певний такий, знаєте, скринінг. І коли, наприклад, один чи два критерії були червоні, тобто порушувалися, а профайл був також червоним. І от був такий момент, коли до нас кандидати, які балотувалися по нашому округу, просто боялися прийти, вони боялися подивитися, що на екрані їхній профайл буде червоний. Розумієте? Це була класна штука. А зараз ми розуміємо, що війна, але заборонили навіть викладати в реєстрах інформацію по багатьох там напрямках, в тому числі і є декларування. Зараз чиновники просто не декларуються, а кажуть, та для чого декларуватися, реєстр все одно закриті, бо війна. Ну це нонсенс, нонсенс. От давайте поговоримо про більш зрозумілі і там, ну скажімо так, рідніші для нас приклади, місцеві. Балонь. Гучнішого скандалу з очільниками області не було, ну він просто топчик. Але після того, як його випустили з тим браслетом, він з тим браслетом ходив, я не пам'ятаю точно, якийсь з'їзд якогось громадського руху, і він там десь сидів в першому ряду. І напевно, що ну, хтось же йому сказав, ну чувак, вже тобі в політику вже ні туди, ні туди, але ми тебе десь прилаштуємо, правильно? От чому не є токсичність цієї людини доведена до всіх, крім якихось людей, яким він може знадобитися, можливо, саме в цьому своєму... Кумівство, дружба, сватовство і так далі, розумієте? А наш, що треба зробити? Наш чоловік, наша людина. Своїх не бросаємо? Да, своїх не кидаємо. Ну, пострадянський рудимент, атавізм, я не знаю, як хочете це назвіть. Політичні партії так робили. Та важко назвати. Багато. Ну, плюс-мінус. Ну, більше сотні точно. Більше сотні розслідувань. Давайте скажемо трошки простішим таким. Згадайте приклад Лозинського. Власний приклад. Це елементарно. Це от приклад, який ну, навіть не треба якось пояснювати. Людина, як доведеність злочину, якої було там, вибачте, за тавтологію доведено до кінця. Людина, яка понесла покарання, повернулась точно на те саме місце, з якого прийшла. Більше того, її вибрали ті самі люди, доведення вини якого вони, так мовити, бачили, вони фіксували, з якими спілкувалися, в тому числі слідство. Ну, тобто, оце от наші з вами реалії. Тобто це навіть не балонь, тому що балонь – це людина, яка приїхала звідкись, тут встигла там, називаємо, попрацювати, так, попрацювати да, і поїхала і так далі. Тому воно там на нас, в нашій області, могло так би відкластись там окремо. А тут просто от, ну, чудовий приклад. Стосовно балоня і взагалі подібних систем, все дуже просто. Перше, у нас дуже процес затягнутий висунення звинувачень і остаточного винесення вироку. Одна справа, коли це якісь об'єктивні причини, коли дійсно доведення злочину потребує якогось доволі тривалого розслідування. Інша справа, коли це просто процедурні заморочки, коли затягується процес настільки, що питання токсичності людини втрачає свою актуальність, тому що ну, насправді людський мозок не працює так. Ти не можеш довго думати про щось одне. І це нормально. У тебе 350 тисяч персонажів в голові постійно крутиться, і умовний балон, який був там на піку своєї негативної популярності там, 2 роки тому, зараз про нього, дай Бог, згадає там, 10% взагалі населення. Тому що зараз не до нього. І на цьому от процесі затягування, відтягування його, скажімо так, від цього процесу подалі в часі, і грають просто його колеги, його там, не знаю, бізнесові якісь партнери, його майбутні політичні партнери. Тому що, мабуть, вигідно з цим персонажем ще мати справу. І воно і буде так далі працювати, поки у нас не буде факт висунення підозри
і факт вироку за два місяці чи три? Ну, там я не знаю, ну хоча б, да, три місяці, ну півроку там максимум. Ну, там різні справи мають свій термін розгляду, там, від висування звинувачення до винесення вироку. Ну, справа не тільки в цьому, справа ж і в судах. Ви бачите, як працюють суди. Ця багатостраждальна судова реформа, вона триває в часі, є якісь такі проблиски, і знову є відкат назад. Знову є відкат назад. Зараз ніяк не можуть вибрати і до кінця запустити роботу Вищої кваліфікаційної комісії, Ради суддів. Ну, тобто, це ті структури, які призначають, які звільняють суддів, які дають, там, виносять догани і таке інше. А це два інструменти, які сьогодні не працюють. Це два інструменти, які мають бути обов'язковими для того, щоб було, оце була ця невідворотність покарання. Далі висновок ось був буквально недавно Венеційської комісії про те, що закон про Конституційний суд України взагалі викликає багато запитань, що треба прибрати певні там речі, які також нас назад відкидають. Сьогодні абсолютно також це питання замовчується. Далі є обов'язкові моменти, які ми маємо зробити для того, щоб отримати зараз всі ці транші міжнародної допомоги Європейського Союзу, Сполучених Штатів і так далі. Питання вступу до Європейського Союзу, членства – це бездоганна робота структур, які працюють в сфері протидії корупції. Це Вищий антикорупційний суд, це НАЗК, це НАБУ, це САП, це спеціалізована антикорупційна прокуратура, де там кожного разу намагалися прокурора просто прибрати, бо він не зовсім угодний тим, да, от якби напрямкам, які сьогодні просуваються. І мати такого якогось там ручного прокурора для того, щоб прикривати всі решта справ. Розумієте? Ну, коли, наприклад, або давати, намагатися дати хабара йому прямо в кабінеті, так, думаючи, що там нічого не знімається. Ну, це нонсенс. Або, розумієте, детективи НАБУ затримують, а в суді випускають під домашній арешт або під заставу. Ну. Але ж у нас і до керівництва НАБУ, і НАЗК теж були питання. Теж були питання. І теж питання. Корупційні вони всі. А тому що, знову ж таки, там питання в тому, як вони призначаються, від кого призначаються, критерії до цих людей, моніторинг жорсткий і так далі. Хто це робить? Окей, скажіть мені, як ви думаєте, в нашій країні є хтось, ну, скажімо так, на якихось хоч середніх щаблях влади, хто в корупційній схемі не був, зараз в ній не состоїть? Ви такі питання чи не мріє про те, щоб попасти? Бо у мене таке враження, що, ну, у нас деякі просто сфери життя або професійні, вони просто налаштовані не на кар'єрний рост, а на рост своєї кар'єри саме в схемі. Ну, типа прокуратура. Я перепрошую. Може, знаєте, там є. Я впевнений, що є чесні люди. Але своїх дітей якісь люди влаштовують в ті, в якісь сфери діяльності, де, як кажуть, можна ще щось заробити. Я буквально на днях читала класне дуже інтерв'ю голови Центру протидії корупції Шабуніна. Він пише про те, що, власне, так, якщо говорити, чи є системна корупція в Україні, чи це якісь такі випадки, які ведуть до системи, так він підпише про другий варіант, що не можна говорити, що всі корупціонери. Є певні особи в певних, там, наприклад, да, органах влади, які розробляють ці схеми. Але є велика частина людей, яка не йде на це. Ну, і ми бачимо, ті, хто чинить певний спротив, вони там недовго затримуються. Угу. Зрозуміло, так? Павло, скажи, є, по-твоєму, якісь чесні люди? Так, я насправді більш ніж впевнений. Насправді проблема в тому, що ми настільки почали утотожнювати випадки, які
доволі часті, і це треба визнавати, корупції в тих чи інших органах влади, там правоохоронних органах, з самими органами і самою системою, що у нас розмивається поняття оцієї індивідуальної відповідальності. Тобто це не людина винна, це винна вся система. Там. Це не прокурор там, Іванов винен, це так. Винна прокуратура, тому що прокуратура корупційна. Не прокуратура корупційна, не система корупційна, корупційні конкретні люди. І насправді це той випадок, коли ми дуже розмиваємо ці грані відповідальності, перекладаючи на те, що ну там же ж в цьому всі пов'язані. Насправді ні. Дуже багато, більш ніж, ну, моя особиста, знову ж таки, думка, що насправді реально в оцій от корупційних схемах задіяні ну, не більше там 5-10%, не 50, а 5-10, да, відсотків всього там якогось керівного або особового складу. Просто коли це доходить до якогось фактажу, це якраз ті люди, які стоять на ключових позиціях, ну, там, де і можуть, там, да. Тобто, умовно кажучи, да, на тих углах, там, на тих кутах, де реально це можна там отримати, зробити і так далі. Тому одразу кидається тінь на все. І це дуже негативно впливає, як з одного боку, на довіру суспільства до подібних органів, так з іншого боку, довіру до України як такої на міжнародній арені. Чому боротьба з корупцією була там завжди топ-темою в концепті надання нам там статусу асоційованого члена до Євросоюзу, тепер там, власне, потенційного члена до Євросоюзу в майбутньому. Тому що, власне, оці от випадки, вони зачасту викриваються люди на доволі високих щаблях. Тому що, ну, от, назвемо це так, побутовою корупцію там, дрібних якихось там полісменів, прокурорів і так далі, ми ж можемо виявляти там чи не щотижня. Але це окремі люди, їх там, не знаю, там один із сотні, один із тисячі. Але кожен цей факт, він кидає ну, тінь, значить є підозра. Ти одразу починаєш не довіряти. Власне, проблема не в системі як такій, і не в загальному концепті там прокурора, поліція, НАЗК, САП і так далі. Проблема в конкретних людях. Поки ми не почнемо сприймати факт корупції як факт, за який має відповідати особа 1, 2, 3, 4, а не загалом орган, у нас буде складатись відчуття, що все корупційне. Але коли все корупційне, ну, така загальна концепт, все корупційне, тоді, відповідно, і для тебе виникає питання особисто для себе, а чого я тоді маю бути там хорошим, якщо все корупційне? Ну, я тоді теж буду таким самим. А треба відділяти конкретні персоналії від системи. Система не винна і система не погана сама по собі. Система є, це просто інструментарій. Ну, ти ж не будеш звинувачувати, умовно кажучи, ніж в тому, що він там когось вбив. Вбивця – це людина, яка тримає ніж. Отак само і система. Система не є сама по собі корупційною. Корупціонерами є конкретні люди. Так, звичайно, коли певні законодавці пишуть якийсь закон, в якому уже закладено можливість цього всього, знову ж таки, навіть не закон в цьому винен. Винні конкретні люди, які це пишуть, які прописали лазівку. А потім будуть винні люди, які цією лазівкою скористались. Тому що, знову ж таки, закон ніколи тобі не прямо не скаже. Піди поклади собі відкат в кишеню 10% і отримуєш там від цього. Правильно. Дивіться. Ми ж всі знаємо, що є спеціальна робота, там є цілий там прошарок людей, які біля міністерства або біля Верховної Ради вигадують такі речі, вигадують схему, потім під цю схему робиться законодавство. Там набагато простіше. Кожен депутат і депутатка має свій там арсенал юристів, адвокатів, які, власне, це все пишуть. А це проблема взагалі ще глибша. От ви почали розказувати про те, да, що от персональна відповідальність має бути, що система не винна. Винна система в тому числі. Винні наші політичні еліти, які не хочуть розробити таке законодавство, яке би не мало, да, от цих якби можливостей там знайти якісь прогалини і використовувати на свою користь. А чому використовує? Дуже просто, бо ще глибша проблема. Коли приходить людина в Верховну Раду і стає народним депутатом,
вона розуміє, чого вона сюди прийшла. Прийшла не захищати, відстоювати інтереси українського народу і займатися законотворчістю на благо українського народу, а на благо себе. Тому що вибори відбулися таким чином, що там, не знаю, ну, по-різному було, бо ви знаєте, що я в виборчому процесі по моніторингу працюю завжди. 500 гривень, 400 гривень, 1000 гривень заплатив за голос, люди продали свій голос. І обрали депутата, який ніколи не буде відстоювати їхні інтереси. Він буде думати, як мені повернути ті гроші, але так, щоб не просто ті гроші повернути, а ще там 10 разів більше. І от 102-й виборчий округ, про який ми щойно говорили, да, там де Лозінський, там обирали співочого ректора, казали люди, виборці, ну що такий гарний, класний дядько, треба його обрати. А те, що був підкуп, тотальний підкуп виборців, ну камон, ну це якби, ну це нормально, ми ще і цей подивимося, який в нас гарний буде депутат, ну ще трошки підзаробили. Так от, я скажу дуже непопулярну річ, що так, да, ворог номер один у нас зараз Росія, але ворог номер два – це люди, які несвідомо обирають, які обирають за гроші, продають свій голос і, власне, потім беруть участь опосередковано в оцих корупційних схемах. От ми зараз з вами подивимося, що думають з приводу теми нашої програми якраз люди. Наші журналісти сходили на вулицю Кропивницького і запитали, що вони думають. Це саме ті люди, які, можливо, не всі, але які беруть гроші на виборах, які там дають шоколадку медсестрі або вітають з якимось святом класну керівницю дитини шампанським і так далі. Це ж теж корупція, правильно? Наверно, безкарність. Чому? Ну, тому що так воно заведено. Я думаю, два в одному. Хтось дурний, а хтось не має ніякого покарання за те, що робить. Це дійсно дурість. Вже просто люди не знають, що й робити. Ну, звичайно, безкарність. Безкарність. Безвідповідальність нашої влади, як місцевої, так і взагалі по всій нашій державі. Треба якось з цим боротись. Скоріше, безкарність. Бо вони самі контролюють самі себе. Дурість чи безкарність? Ну, я думаю, воно вже не може бути безкарністю, тому як воно вже вилилось на все огляд, і я думаю, буде покарання, то я не думаю, що це не буде. Я не думаю, що це буде безкарністю. Я думаю, покарання буде. Ну і я не знаю, але я думаю, дурість теж є в цьому. Безкарність породжує безкарність. Я так вважаю, тому що влада якби трошечки її притримували. Можливо, люди самі дозволяють, можливо. Так, корупцію, я вважаю, буде важко нам перемогти, навіть після перемоги нашої. У певній мірі нам треба змінювати суспільство, щоб подібні скандали більше не було в українському інфопросторі. Ну, ми маємо створити механізми для того, щоб карати подібні вчинки. Ми маємо створювати такі умови, при яких, щоб цих скандалів не було в інфопросторі. Тобто просто маємо не говорити про це. Дивіться, всі ми стикалися з цим. Я не знаю, вам давали колись хабара? Або намагалися, або пропонували? Я ніколи не працювала в органах влади. Ну, ніколи. Місцевого самоврядування. Паша, давали колись? Аналогічно, ніколи. Я не був чиновником, але да. Пропонували за гроші не видавати матеріал. О, ну це ж воно, правильно? Ну, це да. Чиновник не чиновник, так, а це так, хабар, ну, в моєму розумінні, все ж таки. Ось вам для того, щоб ви щось зробили, або щось не зробили, правильно? І я, наприклад, ну, все одно, я розумію, що ці благодарочки цукерками, або шампанськими, або коньяками, це начебто не воно, але, ну, все ж таки це теж воно. Мені пропонували хабарі. Хоча я чиновником ніколи не був. Ну, наприклад, коли я очолював обласне телебачення, якось там завідувач нашого гаража, ну, автогосподарства, колись прийшов, а я ж просто, ну, я приїхав з Києва, ж там тра-та-та-та-та, і якось ми там, от, я приїхав сам, ніяку команду я за собою не віз, і я от, ну, почав дивитися, розбиратися, що ж там таке. І мені от завгар приніс мені два талони на бензин.
просто каже, кажуть, та ні, я їжджу на своїй. Ну, мені ніколи, ну, ніхто не дасть збрехати, я завжди їздив на своїй машині, щоб до мене не було питань. Сам оплачував завжди свій мобільний, хоча це перше, на чому починають керівники. Так? Талони на бензин я буду їздити отак, або на службовій машині. А ну, оплачуйте мені телефон і так далі. І я його просто запитав, а де ви це взяли, а що там, та-та, і він з'їхав з теми. Потім вияснилося, що це для керівника от якогось підрозділу, це його ще один хліб. Як же так? Слухайте, потім я цього змінив, другого, третього змінив. Я одного свого начальника цього господарства, воно ставало все менше і менше, колись було там 30 автомобілів, потім 10. Але коли я його кілька разів просто ловив на тому, що він на нашому службовому ланусі їздить сам по місту, у нього в путівці цього немає, йому не треба їздити. Він абсолютно щиро дивувався, ну ти що, дурний чи що? Ну, це ж моє, це моя природа, це моє, оце, мені це можна. І я не міг йому просто вдовбати в мозок, що це, ну. І ще мені там приносили, там, то вони хотіли там списати якісь матеріали, пропонували. Ну, я чесно кажучи, у мене совість абсолютно чиста, я цього не брав. І ну, не вівся на ці речі, тому що я не знаю, як можна у себе у власній фірмі, от як можна взяти і побудувати цю штуку. Ти ж таким чином попадаєш на гачок до якихось абсолютно стрьомних людей. І як можна, от, ну, наскільки любити гроші, або любити свій статус, або любити оцю штуку, щоб зовсім нічого не боятися. Розумієте, от для мене, мені здавалося, що після початку війни мало все оце, ну, просто зникнути. З мозку людей. А воно, блін, не зникло? От чому воно не зникає? Ну, почнемо з того, що перший там умовний місяць все реально дійсно так трошки притишилось. Люди були зайняті іншим, і люди відверто боялись, причому боялись не самої там... Не схематозити, скажімо тільки так. Тільки брали на хабарах, брали співробітників військкоматів. Ну, то зрозуміла, скажімо так, процедура, знову ж таки, тому що люди теж бояться. І це було страх, умовно кажучи, страх піти на війну, страх реально потрапити. Тобто це все насправді, все контролюється з певним страхом. Хтось боїться там понести покарання, хтось навпаки цим страхом там кудись щось потрапити, користується і там пропонує свої послуги. Я мав на увазі трошки інше, що в цей перший місяць, скажімо так, був страх іншого, був страх реально війни, був страх, власне, незрозуміло, що буде взагалі з країною, тобто не до того було. В подальшому всі ці там дрібні і недрібні схематози, вони повернулись, просто про них менше говорили. Знову ж таки, менше говорили чому? Тому що переважна більшість журналістів, які могли б про це говорити і писати, переключились з журналістики розслідувальної такої економічної корупції, переключились на факти порушення, там, факти порушень з боку російських там військ, найманців і так далі. Тому подібне. Тобто сама ситуація трошки змінилась, дивились не на те. І був такий умовний пакт про ненапад між там журналістською громадською спільнотою і, власне, керівництвом країни про те, що ми це все рівно продовжуємо фіксувати, просто ми про це не кричимо, якщо ви на це якось реагуєте. Тобто ми про це там вас повідомляємо, що є отакі от факти. Ви давайте або щось робіть, або тоді будемо через там півроку, рік-два про це все говорити. Насправді, коли закінчиться війна, ми будемо ще дуже-дуже багато чути цікавих історій про те, як це все було, тому що воно ж нікуди, ну, люди продовжують робити свою роботу, вони продовжують збирати цю інформацію, просто є якісь певні речі, які зараз не випускаються, тому що воно дійсно може зашкодити країні на такому в міжнародному інформаційному полі, і це все ж таки підтримує, тому що це оцей от певний баланс між тим, що потрібно бути там чесним перед аудиторією і дійсно доводити, якщо ти якісь факти знаєш там на все огляд. З іншого боку, таке там біблійське не нашкодь, воно якось от трошки притримує. Але воно ж нікуди не ділось. Воно як було, так і є. І знову ж таки, це те, про що я говорив на самому початку, це навіть не проблема якоїсь там безкарності, хоча вона, звісно, є, і у нас і, ну, з цим треба боротись, і саме починати взагалі будь-яку реформу будь-якого там антикорупційного органу, власне, з завершення судової реформи. Тому що поки не буде
хто буде карати, не буде всього іншого. Це просто звички. Люди звикли. Люди звикли працювати так. Тобто вони звикли, що є відкат там 5-10%. Ну, війна, ну окей, щось змінилось. Та ні, ну типу, так же ж працюємо. Як продавали, так і продаємо. Як купували, так і купуємо. Так, десь ближче до лінії фронту, або там, власне, лінії зіткнення, звісно, там цього немає, або воно є в іншій формі, тому що там все дуже помінялось. Немає оцих звичних потоків. Ближче до центру, до заходу. Все це як працювало, так і працює, тому що немає, уже страх війни відступив. І продовжилась просто звичайна побутова робота. Так, десь сирени звучать, так, є якісь там додаткові фактори ризиків, але схеми, які працювали, вони ж нікуди не зникли. Не зникнуть, поки реально не буде оцього, не зникне звичка, поки ми не виховуємо те покоління, для якого давати оці 50-100 гривень за те, щоб пройти швидше в черзі там, до лікаря, або дякувати лікареві там, соткой, не стане чимось настільки неприйнятним, що до цього просто не будуть повертатись. І от починати насправді, звичайно, треба карати топ-корупціонерів, але починати треба з такого, з пояснення, з виховання банальних якихось принципів. А для цього, знову ж таки, потрібно не виховувати в суспільстві мені важко підібрати правильне слово, але таке нерозуміння важливості платити людям достатньо, щоб цього не було. Мене насправді дуже вибішувало завжди оця от концепт нашого депутатам зарплати в 40 тисяч. Вони ж депутати. За 40 тисяч гривень в Києві можна, звичайно, прожити нормально, не бідуючи. Але це не ті гроші, за які, умовно кажучи, топ-чиновники або топ-бізнесмени будуть, або навіть топ-юристи будуть йти у владу, у Верховну Раду, щоб писати закони і втрачати якісь там попередні свої надприбутки. Тобто ви або інші речі, там, якісь директорат і так далі, навіщо йому там зарплата 80 тисяч гривень на там якійсь роботі в регіоні? Ну, вибачте, будь ласка, але робота має нормально оплачуватись. І от це якась розмитість поняття, правильного отримання за свою роботу правильних грошей, буде дуже великий все одно розрив. Розрив буде між тими, там, де корупція неможлива, ми вам будемо мінімалочку або там півтори платити. Да? Як тільки ти переміщуєшся в ту сферу, де корупція можлива, ми тобі дамо стільки, щоб ти не крав, а він зараза ще й краде. Вадим, просто тут якраз проблема трошки в іншому, в тому, що у нас є на певних місцях настільки великі розриви, коли рядовий керівник якогось управління отримує свою ставку там, в 6,5 тисяч, там, не знаю, там, 8, а його керівник отримує зарплату в 70. А що робить такого керівник, щоб отримувати 70? Більше того, коли виникає питання преміювання щомісячного, чомусь преміюються, як завжди, керівники. Тобто, зрозуміло, що керівництво, менеджмент – це певна управлінська робота, і вона має там забезпечуватись, якщо дійсно були доведені якісь показники, які вони там перевиконали, без проблем. Але коли в тебе ось цей максимальний розрив настільки великий, то у якогось менеджера середнього звіна, називаємо це так, виникає цілком логічне таке от питання. Значить, я щось там буду маю мутитися. Да, тому що... Дивись, просто в бюджетній сфері такого бути не може. Тому я ж просто трошечки був, вона хоч і не якась чиновницька, але все одно була прирівняна. То до твоєї зарплати прирівняні заступники, потім начальники підрозділів, а потім вже все решта. І тут там багато не пострибаєш. Якщо можна, я тобі поясню, як це дуже ж просто робить. Ти про Коболєва кажеш там, де дійсно... Ні, з Коболєвою насправді там все... Де у Нафтогазу немає не те, що прибутків, а там супер якісь... Там з Коболєвим... Або Укрзалізниця, або Укрпошта. Дуже там свої питання, але я трошки взагалі не... Це дуже топо, я дуже простіше. Зарплати голів місцевих громад.
Там, де він сам може собі. Зарплата сама, чиста ставка, буде нормальна. Ну, типу, 8 тисяч у працівника, 10 тисяч у там зама, 15 тисяч у керівника. Просто до 15 тисяч керівника додається ще 15 тисяч надбавки за складність, ще 10 тисяч за там вислугу років, ще 20 тисяч щомісячних премій, ще. І у підсумку ми отримуємо настільки все велике, окей, класно, ти молодець, супер-пупер. Але у нас настільки всі звикли до того, що поняття преміювання є, ну, типу, щоденним, щомісячним. Окей, а за що тебе преміювали? Ти щось зробив більше? Ти щось зробив краще? Ні. Ти досяг якихось показників? Та ні. Так, а за що ми от це робимо щомісячно? Тобто, може, ми тоді вирівнюємо всіх до якоїсь адекватної планки і дійсно будемо надавати якісь додаткові там фінансові показники за виконання щось, за досягнення, а не просто тому, що ти молодець, ти там керівник. Ну, так не має бути. Має бути дійсно адекватне сприйняття людської роботи. А в нас цього нема. Ви теж вважаєте, що система оцінювання праці, скажімо так, да? ГЗОТ, десь там теж зарита собака цього всього? Я взагалі не хочу зараз заглиблюватися в цю тему, бо ми насправді можемо просто, знаєте, до вечора про це говорити, про те, скільки там отримують голови обласних, давайте не обласних, районних рад, де бюджет, бо там уже ви розумієте, що земля вся пішла вже в громади. Всі працюючі структури, комунальні структури, більшість в громадах. Бюджет районної ради сформований лише так, щоб працював апарат ради. І от практично 80% цього бюджету, який є в райраді, йде на оплату заробітної плати голови. Одного людини. Да. І ви, мабуть, бачили там рік-півтора тому, ну ще до війни, були рейтинги, скільки, яку зарплату отримують голови районних рад, наприклад, на Кіровоградщині. Суть не в цьому. Кожен і кожна має бути на своєму місці, як структура, так і громадянин України. Громадяни України мають сформувати дуже потужне, чітке, спроможне громадянське суспільство. Що це означає? Це означає прості речі, що кожен громадянин має контролювати свої гроші, свої податки, на що вони витрачаються. Інструменти ці є. Це так звані механізми місцевої демократії. Це подивитися, як працюють місцеві програми. Це брати участь активно в громадських слуханнях. Це обговорювати ті чи інші проекти, не знаю, землеустрою, роздачі, передачі земельних ділянок під якийсь там бізнес. Ну, от останні, да, такі резонансні такі моменти були, наприклад, по передачі скверка для того, щоб там побудувати Макдональдс. На яких умовах? Що це дасть громаді, які плюси, які будуть мінуси. Тобто, це потужне громадянське суспільство, яке знає, куди йдуть його гроші і вміє це робити, моніторити. От я на своєму місці в громадському секторі практично багато своїх років вмінні практики віддала цьому, щоб навчити людей бути свідомими громадянами, читати програми передвиборчі, розуміти, за кого ти голосуєш і за кого ти віддаєш свій голос. Друге, це питання далі, коли свідомі є громадяни, ми контролюємо грошові потоки, ми обираємо адекватних, патріотичних, фахових депутатів, які формують законодавчу базу, яка працює в інтересах держави. Казковий утопічний світ. Да, казковий утопічний світ, який є в багатьох європейських країнах. Так от, сьогодні це не буде утопія. Я хочу трошки, як би, да, от розчарувати тих, хто думає, а от черговий там антикорупційний скандал, і на цьому все закінчиться. Не закінчиться. Він би закінчився, якби не була війна. Якби розкрадання державного бюджету і зловживання становищем, це було лише проблемою українського суспільства. Сьогодні це не є лише проблема українського суспільства. Це є сьогодні проблема американського суспільства, це є сьогодні проблема суспільств країн Європейського Союзу, всіх наших партнерів і союзників. Бо якщо ви знаєте, то гроші, які є в бюджеті, це є транші міжнародної допомоги. Зараз точно. Розумієте? Зараз точно. Розумієте? Yeah. І тому, коли пішли в витрачання
зловживання невідомо куди і зловживання не нашими вже грошима. А розумієте, тут буде платниками податків. Платниками, да, тут платники, а ті платники податків не такі, як українські. І це чудово. І я чесно скажу, що я вірю в те, що все-таки наше громадянське суспільство українське проснеться, прокинеться, подивиться, якою дорогою ціною нам дістається зараз незалежність. А от Павло говорить про те, що там на лінії розмежування, зіткнення, можливо, там не такі корупційні потоки і таке все інше. Я щось не впевнена. Прапорщик за складом. Дивіться, і досі може і тушонку, і гранати продати. Ви всі моніторите соціальні мережі і дивитеся. Я коли дивлюся певні речі, чесно скажу, я просто емоційно впадаю в якусь, ну, якусь страшну депресію, коли бачу військових. Грудень місяць, січень місяць, а ці військові в літньому одязі. А в цей же час ми знаємо, що нам дали там понад 100 тисяч комплектів зимового одягу. Та то нам дали, а ще в бюджет було закладено і мали наші пошити. А привозять загиблих, а вони в осінньому обмундируванні. Як? Де? Чому? І чому зараз волонтери взяли на себе основний тягар забезпечення наших військових на передовій? От саме волонтери. Міжнародна допомога, яка йде, якби вона туди доходила в повному обсязі, можливо б вже була б інша ситуація в країні. Тому давайте подумаємо про те, наскільки дійсно дорогою ціною нам дістається зараз можливість отут навіть проводити цю програму і говорити про це, щоб громадянське суспільство прокинулось і почало щось робити, думати, аналізувати, моніторити, розслідувачів викривати. Так, я знаю про цей негласний договір між розслідувачами і організаціями Watchdog, так організації ці називаються громадянські, громадські. А про те, що типу як про ненапад. Ми якби мовчимо, працюємо всі на перемогу, але уже зараз мовчати не можна. Ми до фіналу програми якраз ви на дуже правильну ноту вивели нас на таку майже пафосну. Я думаю, що тільки часом все це буде лікуватися, змінюватися. Мені здається, що при моєму житті ніяка суперсхема корупційна порушена не буде. Але мені хотілося б побачити, особливо найближчим часом, хоча б одного, двох, трьох, краще 10-20 посаджених конкретно людей. Просто, щоб цього не було більше, щоб просто тупо того балуня не можна було запросити ні на який з'їзд, бо він токсичний, і його не можна, просто руки не можна подавати. От щоб його просто туди не позвали. Після того, як доведено буде дійсно, після того. Ще там багатьох людей, щоб Насіров після свого цього покривальця, чи як воно там, одіяльця в клітиночку, він не міг балотуватися в президенту. Ну як це взагалі можливо? Але ми ж пам'ятаємо, що у нас тричі судимий президент був, тому треба все це побороти часом. На фінал, зараз буквально, я пам'ятаю один тільки час, коли в країні геть не було корупції, я це відчував по гаїшниках, по даїшниках тоді. Це було в 2005 році, після перемоги Помаранчевої революції, коли ми всі були супер проєвропейські, супер проукраїнські, всі перейшли, я тоді перейшов 100%, кілька місяців абсолютно 100% на українську, нам на каналі Інтер почали виключно білу зарплату платити, отаку. Замість всього цього. І даїшники перестали брати кошти. І от вони їх не брали десь 3-4 місяці. І от тоді ми втратили цей шанс, коли все суспільство повірило в це. А потім я їхав з Києва в Кропивницький на вихідні і на Переяслав-Хмельницький об'їзній. Там був пункт, в якому завжди брали. І от вони не брали, а потім я щось там десь неправильно обігнав. І вони кажуть, будемо штраф платити? Я кажу, так. Давайте, вони ж виписували квитанції. Вони кажуть, дивіться, ви можете нам заплатити 500, або можете отам підіть під тополею, лежить бутилка від Кока-Коли, туди покладіть 200. Все, повернулося. 200 можна було покласти. І я думав, а гроші було жалко. Я пішов і дивлюся, там в пляшці від Кока-Коли, там по 100, по 200 гривень. Потім поклав, а як ви вірите людям?
Ну, ми ж маємо у щось вірити. Кажете, мені цей сержант Петренко там умовний, та і все. От я просто хотів би, щоб ми наостанок сказали, що нам, як людям, по-перше, в це повірити. Я чому кажу про утопічну казкову картинку, яку ви малюєте? От я в неї, я щиро хочу щось зробити для цього. Що? Ну, дивіться, ви розказували про той шанс, який був у 2005 році. Також була учасниця помаранчевої революції, як і ви. Ну, всі боялися. Як і ви, до речі. Я впевнений, що і там всі. Я це добре пам'ятаю. Великий був, знаєте, такий мотиваційний сплеск перемін, да, змін в українського суспільства і довіра до політичних еліт. І великий отой кредит довіри, який був політичним елітам, він трошки був споплюжений, навіть не трошки, а чим далі, тим гірше. У 2005 році було купа дуже гарних ініціатив. Це ініціативи по відкритості влади, по залученню громади до процесу формування місцевих політик, не тільки місцевих і регіональних, а, власне, державної політики. Пам'ятаєте, тоді в Кабмін могли просто приїхати підприємці з будь-якого населеного пункту, відкрита реєстрація була, я так сама зареєструвалася, просто зайшла на сайт Кабміну, зареєструвалася і з прем'єр-міністром поїхала до прем'єр-міністра там на нараду давати якісь там рекомендації. Мені це було цікаво. Оце починало працювати. А потім що? А ті, які... Потім любі друзі почалися. А потім почалися любі друзі і все. І знову чергова зневіра українського суспільства в тих елітах. Що нічого не зміниться, тому що ми їм довірили, ми стояли за них і насправді люди стояли. В 2014 році люди стояли за європейський вибір. І зараз ми стоїмо. Зараз така, знаєте, не знаю, це така максимальна напруга. Максимальна можливість українського суспільства зараз вибороти державність, незалежність, згуртуватися і, власне, відстояти те, що ми задекларували, в якому світі ми хочемо жити. Чи в східній системі, яка орієнтована на саму державу, а люди – це просто гвинтики, вони ніхто. Чи на особистість, на права людини, на її задоволення цих потреб кожної людини, кожного громадянина країни. Тобто зараз, на сьогодні, це все в наших руках. Павло, підсумок. Як? Що нам робити? Тобі, мені? Любов Григорівні, тим людям, які нам здивляться, яким завтра захочеться дати 50, як ти кажеш, гривень, щоб без черги пройти. Починати з себе. А коньяк давати лікарю після вдалої операції? Чи все дуже просто. Починати з себе. Хочете дати коньяк лікареві, налити собі і налити лікарю, і випити з лікарем. Не треба давати коньяк йому. На робочому місці. Питання трошки в іншому, що починати треба просто з себе. Починати треба з малого. Починати треба з банальних, невеличких, здавалось би, настільки звичних речей, там десь щось обійти. У нас є, у нас чудова країна і насправді чудове суспільство. І насправді корупція у нас не настільки тотальна, як може там здаватись, якщо займатись там, вчитуватись в оці всі системи. Так, у нас її багато. Так, у нас вона на побутовому рівні вже дуже давно вкорінена, але якраз от 4-й, 14-й, весь цей процес руху до такої, називаємо це, європеїзації, до бажання все ж таки в демократичний спосіб жити краще, оце і показує те, що ми все ж таки хочемо змін. Ми готові до них. Просто потрібно починати з малого. Якщо ви не готові там стояти, не знаю, там на Майдані, просто у себе вдома, не знаю, там, ідучи там, до тих самих там, лікарів, або, не знаю, там, вирішуючи питання з гаїшником, чи зараз уже немає цих, там, з патрульним, не тягніться до, не знаю, до кишені. Якщо ви порушили, заплатіть штраф. Якщо ви щось зробили, якщо є певна черга, не стрибайте через неї. Система і правила і для того і створені, щоб вони працювали. Поки вони не працюють, тому що хтось хоче все вирішити пошвидше, поки у нас і буде отака от загальна бардакова ситуація. Просто починайте з себе, почніть з малого. І тоді це все буде одне за одним, і коли дійсно дійде до
певного там свідомого вибору, який нам доведеться там робити там через 2-3-5 років, коли там, дай Бог, все це закінчиться, війна, і ми дійдемо до процесів відновлення оцієї нашої країни, і в тому числі відновлення там якогось там політичного, зміни цього істеблішменту, заміну політичних еліт, свій вибір робіть на основі не просто тому, що на картинці гарний дядько, а подумайте. Подумайте головою і подумайте, що ця людина може зробити, який за нею бекграунд. І тоді все буде нормально. Починати треба з малого. Дякую вам, друзі, за цю розмову. Павло Лісніченко, Любов Лук'янцева. Ми сьогодні говорили про те, що у нашій владі, у нашому суспільстві корупція була, є і буде. Але скільки вона буде, це в тому числі залежить і від нас. Тому в коментарях під цим відео я буду вдячний тим людям, які поділяться своїм досвідом, можливо, зустрічі з хабарниками, або від яких проявів корупції вони готові відмовитися для того, щоб наша країна була зовсім іншою. Це були нові правила. Я Вадим Мурований. Побачимося на наступному тижні.